Привітулі мої кітіночки, кітіни. Як бачите, я чешу у центр, як обично, з документейшн. Знаю, що, може бути, не всім нравляться такі влоги, судя по просмотрам, що більше заходять влоги там, де я на базарі, десь в магазині, шопінгую. Там, де, коротше, я шопінгауер. От. Ну, влоги з болталками ще теж ніхто не відміняв. Може, комусь і інтересно поболтати просто, коли я йду і з вами про щось розговорюю. Прочитала коментарі, там, де було багато написано про різні совєтики. Спасибо, кстати, большое за те, що ділитесь різними підказочками, совєтиками, рецептиками. Я все беру собі на заметочку, кітюньки, щоб ви понімали. Вот. І що? Там, от, наприклад, Любаська Пелів написала, що вона робить вдома домашню шаурму. І що так вона понравилась її мужу, що він її третій день вже просить зробити. І вже ще якби не надоїла вона йому. Я його розумію, тому що це дуже вкусно. Ми теж вдома робили. І достатньо просто купити лаваш готовий вже. І разного наповнителя туди накидати. На своє усмотрення. Вот. Наприклад, я робила з не з сосисками, не з колбасою, ні з чим, а з сиром. Значить, можна асорті сир зробити, тобто несколько сортів. Можна просто, допустим, там бринзу. Ну, я от робила з бринзою. І причому мені так повезло, що я могла зробити це діло на костре. Це дуже вкусно. Просто бринза з зеленню і з чесником. Заворачуєте в лаваш і це все, отак як блінчики, запікаєте на барбекю. Ну, типу як шашлики. Якщо немає... Ну, нема можливості запекти на барбекю, можна це все зробити на сухій сковородці. Це теж буде дуже-дуже вкусно. От. Не знаю, з чим там Любаська робила йому ту шаурму, но от у мене був варіант бринзи. Ну, тільки, знаєте, треба вибирати бринзочку. Желательно, щоб вона була... Є бринза тверда, а є... Вот та, которая йде для греческого салата. Ну, це даже більше не бринза, а фета. От бачите, трошки вас в заблуждення чуть не ввела. Фета, м'який сир. Солененький, щоб був, щоб не пресно було це все. Вот. Короче, любое наповнення делать і потом його немножечко на сковородці поджарить з обеих сторон. Очень вкусно. Вот, і делала я це, я зробила з таким сиром, а то я на сковородці робила у мами. У мене була куча зелені, пам'ятаю, була пекінська капуста. Я вместо салата айсберг положила вот эти лепісточки пекінської капусти. Не там, де погрубіє, а де от вони вверху, ці лісточки м'які. Вот. Можна її просто покромсати, порізати. Можна ціленько покласти. Добавити туди якісь кусочки м'яса. Опять же, колбаси, сосисок, все, чого угодно. У мене було куріне філе варене. Можна пожарити, щоб вкусніше було. Вот. Лучок туди додавила я. Лук був, цибулька в смислі, красна, вот эта типа ялтинська. Вот. Помідорчик. Естественно, соус. Для фети соус ніякий не треба, коли з фетою робити. А от там, де є м'яско, звісно, нужен соус, горчичка. Хто собі може дозволити майонезик, майонезик додати, всього по чуть-чуть. Ну так, як, типу, як для хот-дога. Ну і вперед із пісні, як говориться. Приятного апетиту нам всім. От нам Любася подкинула ідейку.
При первой возможности куплю лавашек и сделаю домашнюю шаурму. Сделаю с мяском, естественно. Ну, побачим, что под руку подпаде. Я уже практически дошла. Вам потом включусь. Тю-тю-тю-тю-тю. Я уже на месте. Прибегла. Прибігла з вулиці, замерзла як цуцик, шла по дорозі, вже не знімала вам на обратному пути, тому що шла з попутчиком, ми мило бесідували, поэтому не вийшло з вами поболтати на обратному пути. Прибігла вже вон собі, накалашматила кофе з молоком, і в мене вмісто сахара, кіцюньки, така прелість, от це от, хто знав таке, маршмеллоу вмісто сахара, зверху накидувати треба туди в чашечку, воно починає там розбухати, розставати, і виходить от такий от сладосний, приятний привкус у кофе. Обалдеть. Клас. Я отак от ложечкою люблю вилавлювати. Кусочки. С холоду то, що надо. У нас якраз, кстати, сейчас, ну, обідній перерив почався. Я не піду на обід в столовую, мерзка погода, не хочу. Зараз от це кофе поп'ю, переб'ю апетит, а там чуть-чуть попозже, може, к концу обіду заварю собі банка Ролтон. Макарошки з чим сьогодні? З яловичиною. О. Так що сьогодні я без столової. Що хотіла сказати? Хотіла вам об'ясниться з вами. Хочу з вами об'ясниться, кітюнечки, тому що проводили ж прямий ефір, коли ми з вами от крайній раз. Внезапно прервалась зв'язь, тому що пропав інтернет і пропала зв'язь Київстар. Не було аж до самого утра. От. Я надіялася, що возобновиться прямий ефір, там пару хвилин подождала, а потім я бачу, що нема, не показує навіть антени, ні одної рисочки нема на телефоні. Ну так воно і вийшло, аж до утра не було зв'язі, тому простіть, це не моя вина. Вийшло так, що ми з вами навіть нормально не подосвідунькались. Вот. Ну, як-то так. У мене вже маршмеллоу практично розтало. Як це вкусно. У мене от ця от чашка, її треба наоборот держати. Тут у мене кіська, чорний котик такий. Вот. Так люблю цю чашку. Кстати, я вам, помните, обіцяла зробити, ну, показати, як взбивається в домашніх условиях, робиться латте, як взбити молоко, і, короче, ну, нічого особливого, но. Діло в тому, що от у мене міксерочок маленький є спеціально для приготовлення латте в домашніх условиях, там на 1-2 порції. Но у мене сіли батарейки, і він дуже погано крутиться зараз. Єлі-єлі, він не взіб'є молоко. Ви вже знаєте, треба, щоб він так држ, отак от прям поначалу він так працював, а зараз єлі-єлі. Тому я навіть не буду, як говориться, позоритися в кадрі. Куплю батарейки, поставлю, покажу вам. Я обіцяла просто, хтось мене просив показати. От. Поэтому сьогодні просто отак, без пенки, кофе з молоком і з маршмеллоу. А що ще хочу сказати? Хочу сказати, теж ще там мені Наташенька написала, Таша я, яка у нас із Гомеля, ну, хто давно у мене на каналі, всі її пам'ятають і знають, тому що ви вже друг друга так всі знаєте по нікам. Вона написала, що, ну, привіт, там всі діла, що подивилася фільм, ми з вами обсуждали фільм. Опять же, зараз боюсь перепутати. Ми з вами говорили про незваний гость, по-моєму, обсуждали фільм. Ні. Блін, опять я забула. Хоч бери да виключай телефон, дивись переписку, що ми там з нею переписали. Коротше, що ми обсуждали фільм «Незваний гость». А і я перепутала його з тим фільмом, який я дивилась, 2016 року випуска, іспанський фільм, в главної ролі там актер знімається, той, який знімався в фільмі «Три метра над уровнем неба». Фильм потрясающий, «Три метра над уровнем неба». Посмотрите, тоже очень советую. Я и Наташеньке посоветовала.
він такий, знаєте, ну, в общем, как бы, він дасть вам почувствовать себя молодым, я бы так сказала, цей фільм. Вот. І ми тоді з вами просто обсуждали два різних фільма. Оказується, «Незваний гость» і «Невидимий гость» – це два різних фільма. Ми перепутали просто названня. І Наташа каже, я, каже, його доїли, додивилась той фільм. Взагалі, просто, каже, ужасний, їй не понравилось і все таке. А потім мені ж дійшло, думаю, дай-ка я гляну в інтернеті, от, подивлюсь описання. Оказується, це не той фільм, який, про який я іменно мала в виду. Вона подивилась не той фільм. В общем, короче говоря, що цей фільм називається, опять же ж, блін, забула, я путаю їх, то ли «Незваний», то ли «Невидимий гость». Наверное, все-таки «Незваний гость», вот это 2016-го, а то «Невидимий гость». Блін, це капець. Ну от бачите як? От що то значить Циля, підготовся, щоб людям сразу в кадрі нормально сказати, а не останавливати відео, залазити, зараз буду в телефон переписку, щоб подивитися і вам сказати. Кіцюньки, сорі, зараз включусь. Ну от я посмотрела название «Невидимий гость». Правильний фільм, який треба подивитися, ну про який я і мала в виду. «Невидимий гость», 2016 року випуска. Іспанського производства. Вот этот фільм надо смотреть. А ми говорили про «Незваного». Хтось написав «Незваний гость». Я говорю, ой, да, я дивилась, хороший. Перепутала його з вот этим невидимим гостем. Так що, извините, пожалуйста, кітюньки, якщо хтось подивився і плюється, і думає, Циля, ти чого, вообще тютю? Потому що Наташа сказала, що цей фільм вообще не зайшов їй. Я уже повторяюсь. Ну, как-то. А вон і Кирион зайшла. Привет. Привет. Куда пошла? Ну, сейчас иди будет кофе. Це ми работали, он сахар. А, ну я тільки прийшла. Хорошо, я поняла. Кира пішла до себе. Все, я пішла, сейчас сделаю собі до этого напиточка маленький бутербродик, щоб перекусить. От, чуть-чуть позже потом макарошки заварю. В общем, у мене впереді ще цілий обід. Я имею в виду целый час обеда. Обеденного перерыва. Все, китюньки, на сегодня пока, мись до свидунькаемся. Целую, люблю ваш Целион. Все будет доброе.